то у нас було питання, що ж все-таки було на Трипольях Рілад. Всі сидять на своїх місцях. Льот? Можливо, зараз всі у вас потрошку подивитися, яка жижа, так? Геть, вона ж не обов'язково, вона тяга. Гаряча вода. Вона як сніху. Дивіться, ось така жижа. Ну, бачка, ми давайте не будемо їсти. Ось, бачите? Ні, не треба. Я кажу, не треба, значить, не треба. Вийшов такий собі гель. Гель. Це не льот. Дивіться, зараз просто ви всі хотіли туди засунути руку, там по газюках, цю штуку. Я вам не раджу. Тому що зараз я вам поясню, що це таке. Всі ваші мами дуже довго з цим знайомі. Це такий собі натрій поліакрилат. Його є кілька різновидів. Ось це, який у нас зараз у цій склянці, він вийшов з памперсів. Знаєте, що таке памперси, правильно? Отже, кожен з вас вдома може позичити у когось памперс, там, якихось маленьких братиків, сестричок, та класно ось так провести час. Але все це, якщо ви будете повторювати, лише разом з батьками, з дорослими, зрозуміло? Супер. Добре, зараз ми спробуємо перейти від хімічних таких собі експериментів до трошечки фізичних. Хто дивився Гаррі Поттера? Я! Багато дивився. Зараз... Ні, ну круто, молодці. Дивіться, зараз ми спробуємо завдяки фізиці, так, якісь тут на руці.